зараз 17 по. Я не знаю, що тут раніше було. 17 хвилин я просто пропустив, я буду по черзі. Ну тут так, якось салюти стріляють, ну дуже слабенько. Так, якісь такі мініатюрні. Дуже багато людей тут сьогодні. Ну, не знаю, чи є смисл туди всередину йти. Мабуть, чи ні. І так видно. Видно, що ну, людьми все забито. Я тут заліз і так на вищу якусь точку, ну і що бачу, то і знімаю. Всіх з Новим роком вітаю. Вибачайте, хто з ким не зв'язався, хто до мене дзвонив, я не підняв трубки, ну не зміг. Oh!
Thank you.